Альона Мостепанова, арт-менеджерка бізнес-простору The Gallery, організовує творчі заходи. Коли переїхала з Одеси до Миколаєва, дівчині не вистачало тут культурних акцій, тому Альона почала організовувати їх сама. Її захоплює сам процес такої роботи. Спілкування із талановитими людьми та схильні відгуки від миколаївців. Доброго ранку вам. Вітаю у нашій студії. Отже, сьогодні будемо говорити про благодійне свято «Чудеса під Новий рік», так? І організовуєте ви його для того, щоб допомогти маленькому Віті Вірічонкіну. Так, будь ласка, розказуйте. Да, сам праздник ми делаем для Вити Вирічонкіна, потому что важна не только материальная помощь, но и моральная. Мы хотим в этот день подарить детям мастер-классы, театральное представление, фотозону святого Николая, который придет поздравить деток, и тем самым поддержать Витю. То есть мы сделаем много фотографий, покажем ему, плюс он увидит видео, что все детки, они за него, все пожелают ему удачи и все верят в его победу. Він знає про те, що буде відбуватися цей захід, як ви йому про це повідомляли? Напевно, що він чекає його з нетерпінням так само, як і ви, і всі, хто буде брати в ньому участь. Ну так, к сожалению, Витя в больнице, он, конечно, присутствовать не сможе. Він в Києві, якщо не помиляюсь. Да, да, он сейчас прошел третий курс хімії. Будет на празднике его тетя с племянником, и они будут и расскажут ему уже все. Плюс его бабушка знает, все знают об организации, помогали тоже в организации, поэтому он в курсе. Давайте трошки про организацию. Що буде конкретно, от, хто буде брати участь, допомагати вам з цим святом, і коли воно буде, коли можна завітати, щоб і підтримати хлопчика, підтримати його родину, і ось і зробити якесь чудо під Новий рік? Праздник состоится 23 декабря, в час дня, чудеса под Новый год в Ривьере, поэтому сам праздник будет в жилом комплексе Ривьера, это Лазурная 5/2, вход свободный, мы всех приглашаем. Все, что будет, это театральное представление от студии «Снеговик и его друзья», будут разные мастер-классы рождественские, будут сладости новогодние, аниматор будет играть с детками, аквагрим, ярмарка, на которую можно приобрести какие-то необходимые вещи, это все уйдет в сбор средств Вити. От розкажіть, ми знаємо, що Віті треба на операцію 110 тисяч доларів, так? От зараз яка ситуація? Бо вже ж багато говоримо і про цю ситуацію з ним, що треба хлопчику допомогти, у нього дійсно важка хвороба. От що зараз відомо вже? Скільки вже зібрали, скільки ще залишилось? Можливо? Збор ведеться 2 місяці, к сожалению, зараз йде дуже медленно, тільки 300 тисяч гривень із необхідних 3 мільйонів зібрано. Да, но благодаря вот этой неделе большая огласка пошла, то хоть чуть-чуть сбор сдвинулся. Времени мало, потому что уже в начале года Витю ждут в Турции на операции. Это операция замена костного мозга, и без нее шансов нет. Поэтому очень важно это сделать все быстро, чтобы подтолкнуть. И как можно больше людей об этом узнали и помогли. Я знаю, що це не єдина акція. От, ну, це свято, це не єдина акція, яка була в підтримку Віті, ще була, що відмовитись від чогось. От розкажіть трошки про це. Чи брали теж участь у цьому? От розкажіть, будь ласка. К сожалению, со мною не прийшла Альона, яка веде фонд, вона більше цим всім займається. Вона завжди придумує різні акції. Тобто було, да, откажись від ненужних речей, помоги. Тобто це теж кофе, який ми можемо не 3 рази випити в день, а 1 раз. І ті ж 20 гривень, 30 гривень, вони завжди допомагати, якщо це кожен чоловік захоче допомогти. Так, ну дійсно кажуть, що навіть якщо от дехто соромиться там 1 гривню давати, тому що начебто це не допомога, і, а більше я не можу дати, тому що сам ледве зводжу кінці з кінцями. От я хочу від вас месендж, що якщо ми всі здамо по гривні, наприклад, там скільки нас, ну от підписників в інстаграмі, там 1400, кожен по гривні, це вже буде, ну, достатня кількість грошей. От правильно це ж? Так, да, на самом деле не нужно стесняться, кто-то може більше, кто-то менше. Кто-то меньше несколько раз помогает, вот у него такая возможность. И за счет этого вот так и собираются такие суммы, потому что такие суммы мы собирали. Собирали летом, к вам приходили, тоже было, когда собрали 100 тысяч долларов буквально за месяц. Поэтому это все возможно. Просто мы благодарим всех, кто уже помог, и призываем все-таки еще людей помочь и
спасти мальчику жизнь. Так, дійсно, просто багато таких людей, які думають, що благодійність, якщо одразу, то мільйон. І безумовно, що одразу ми його видати так не можемо. Тобто будь-які кошти, наймінімальні, вони будуть корисні, вони підуть на лікування хлопчика. Так, звісно. І навіть можна прийти і щось купити для себе, і в той же момент вже і допомогти. Тобто Альона устраивает і акціони, які у нас теж будуть. Ти прийшов, принес свою якусь річ, продав. З собою щось можна брати, лоти будуть. Тож долучайтеся. Отже, давайте нагадаємо ще раз, коли і о котрій годині, коли долучитися можна, прийти і допомогти Віті. 23 декабря, в час дня, ми чекаємо вас на праздники «Чудеса під Новий рік». Все, друзі, вам дякую. Спасибо. Завітайте, допомагайте, тому що це дійсно необхідно. До того ж, дитина бореться і йому дійсно потрібна допомога не тільки його батьків, близьких, а й ваша теж. І усі разом ми обов'язково допоможемо. Так. Вітя, ми з тобою. Так.